Я бачу, ви прийшли в майці, так? Хто замовив Катю так. Гандзюк. І сталося днями ще одна подія. Провадження у справі про вбивство. Катерина Гандзюк направлена в Покровський райсуд Дніпропетровщини, так? Як ви розцінюєте це? Я думаю, що відправлення кримінального провадження для розгляду до суду, в будь-який суд, який не пов'язаний з Херсонщиною, це правильне рішення. Тому що я, як член ініціативної групи, ми вважаємо, що замовниками вбивства Каті було троє людей. Це Владислав Мангер, котрий зараз є офіційно підозрюваним. Це Євген Рищук, який на той момент був заступником голови Херсонської облдержадміністрації і голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Безперечно, ці люди мали вплив на місцеву владу, вони мали вплив на правоохоронні органи, і генпрокурор Юрій Луценко нещодавно навіть заявляв, що місцеві правоохоронці, місцева поліція, коли здійснювала розслідування, вона фігурантів цього розслідування інформувала про те, як воно відбувається. Тобто вони були тісно пов'язані. І насправді така ситуація не унікальна лише для Херсона. Та сама ситуація була і в Одесі, і це так само спайка практично криміналітету місцевих органів влади. Тому, звісно, суд не повинен відбуватись на Херсонщині. Але якщо вже поглиблюватись в цю тему, то я вважаю, що кваліфікація, яка сьогодні є по цій справі, це заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, які потягли за собою смерть, є абсолютно неправильно, її не можна було робити. Це має бути саме умисне вбивство. Тому що люди, які виливали літр кислоти на Катерину, ті, хто давали таку вказівку, ті, хто були в курсі цієї вказівки, вони усвідомлювали, що можуть бути наслідки у вигляді смерті. Ну, неможливо таке не усвідомлювати.